Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію, в якій негативно оцінила виведення американських вояків з півночі Сирії. Крім того, документ вимагає від Білого Дому представити чіткий план остаточного розгрому терористичного угруповання «Ісламська держава». Напередодні ж американські ЗМІ оприлюднили листа президента США турецькому колезі. У посланні Трамп написав Ердогану «Не будь дурним» і закликав зупинити вторгнення Туреччини до Сирії та домовитися з курдськими силами. Тим часом авіація США знищує свої ж військові склади, що лишилися на території Сирії після виведення контингенту. А по містах, де нещодавно базувалися американські військові, вже роз'їжджають вояки Асада і російські найманці. Російський військовий патруль об'їжджає сирійське місто Манбідж. Ще донедавна цей стратегічний пункт на турецько-сирійському кордоні тримали американці. Та щойно Дональд Трамп розпорядився відступати, місто захопили війська Башара Асада, що прийшли на допомогу курдам, а з ними і російські військовики – союзники провладних сил. Відступ американців фактично залишив безконтрольними величезні території на півночі Сирії, у тому числі і кілька таборів із родичами бойовиків ІДІЛ, які просто втекли. Представники курдських загонів, проти яких і проводить операцію Анкара, одразу почали переговори про допомогу з офіційним Дамаском і Москвою, яка має давні інтереси в цьому багатому нафтовому регіоні. За останні кілька років, попри віддані в жертву людські життя, ми зробили північний регіон Сирії найбезпечнішим і найбільш захищеним у цій країні. Ми не були загрозою для Туреччини, не робили жодного пострілу в той бік. Ми просимо союзників дотримуватись своїх зобов'язань і нести етичну відповідальність і виконувати обіцянки. У відповідь Вашингтон терміново відрядив Анкару віце-президента Майка Пенса, щоб переконати Ердогана припинити спецоперацію на півночі Сирії. Турецький президент спершу зухвало відмовився прийняти делегацію. Мовляв, приїде особисто Трамп, тоді й поговоримо. Але вже за кілька годин канцелярія мусила виправдовуватися. Перемови з Пенсом таки відбудуться. Але завтра. Утім, Ердоган непохитний. Операція завершиться, коли ми просунемося вглиб сирійської території на 30-35 кілометрів та встановимо там контроль. І жодна сила не зупинить нас, доки ми не досягнемо мети. Доки зацікавлені сторони воюють на дипломатичному фронті за власні вигоди, на півночі Сирії тривають бої. Головне протистояння точиться навколо міста Рас-ель-Айн. Також провладні сирійські війська уперше за 5 років увійшли в Раку. 2014-го місто захопили бойовики ІДІЛу, зробивши своєю фактичною столицею. А через 3 роки відбили курди за підтримки американців. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер.